Ну, в чому взагалі сербор остання від 2 листопада з приводу перерахунку чи уточнення протоколів? Не перерахунку, а уточнення. Значить, там не постанова, там протокольне рішення. Ага. Причому без печатки і з помилкою. О, це ЦВК? Так. Да. От, значить, там питання в тому, що багато комісій, і я просто вже, ну, сон накривав мене. А ми прозявили один момент, вони не зазначили, 51 комісія не зазначила кількість примірників, яку видала протоколів, кількість примірників. Ага. Там після таблички наступний пункт, кількість примірників протоколів, яка була видана на руки. За законом це кількість комісії плюс 4. Да. Вони це не зазначили. Mm. Ну, тому сьогодні ми всіх взяли на уточнення. Ясно. І ще там було дві комісії, вони пропустили один чи два підписи. Верніше, люди вже пішли, ага. І вони навіть не написали відсутні. Це тільки стосується твоєї округи? Так, да, це тільки моєму. Ясно, тому що налична ситуація в 48-му, 53-му і ще... 49-му, 59-му, так, да, там багато комісій. В принципі, я вже консультувалася там з ними, вони кажуть, що це нічого страшного в цьому немає, ну, просто щоб час витратити. Ну, дивіться, мене поставили за 2 тижні до виборів. Угу. От. Якби є певні моменти психологічні, да, там устаканювання колективу. Ну, типу, в принципі, отримала, ну, прийшла в комісію, яка була фактично в конфлікті. Так, да, вона була в активній стадії конфлікту. Да. От, тому якби конфлікт це один момент. Номер 2 питання це саме мої стосунки з колективом. І номер 3 питання, хоч ми йшли по за графіком, ми йшли, але кожен з пунктів був недороблений, недоопрацьований. Наприклад, питання канцелярії. Тобто канцелярію нібито приїхали, роздали людям, а вони приходять і кажуть, а чому нам це не видали, чому це не видали? Нам прийшлось докупати канцелярію. Угу. Так само не були опрацьовані такі питання, як там матеріально-технічні. Були комісії, в яких не вистачало комп'ютерів, в кого там не було власників. Були комісії, в кого є кабіни, в кого є тканина. Тобто ці питання вони не були систематизовані. Тобто от сама систематизація вона займала багато часу і сил вибивала. Тому що саме до дня голосування ми готувалися в такому трішки авральному режимі. Ну і як результат, тобто, чи була належним чином підготовлені виборчі дільниці до дня голосування? Технічний проблеми, технічно... телефони, скриньки недостатні. Річ у тому, дивіться, в цьому ж році як зробила, відокремила, да, там матеріально-технічні, за це відповідає виконком. Ми відповідаємо тільки, що стосується самого законодавчого виборчого процесу. Тому нам приходилось контролювати просто, як подають виконкоми, як, що вони, чого не вистачає. Ми просто зробили загальний збор, де зібрали заяви, кому чого не вистачає. На основі цих заяв ми дозамовили канцелярію, ми дозамовили кабіни, тканину, повідомили, кому не вистачає вогнегасників, всього, цього, того, тобто кому чого не вистачає, ми цю інформацію прискидали по виконкому. Ну, коротше, в день голосування проблеми якихось з організаційних питань? У нас залишилось декілька комісій, в яких не вистачало вогнегасників. Угу. І всі в нас вимагали аптечки. Через одну комісію виконкомі видали аптечку, але не всім. Угу. От. Законодавством вони не передбачені. Тому, в принципі, було багато ще питань, до нас приходили з відомостями, тобто там пожежники, треба провести інструктаж. Ми всіх зібрали, одразу привели РОВДшника, і він пояснив, і ці МЧС пояснили, і ми роз'яснили вже на день голосування, які там моменти. Так само по транспорту, договори ніхто не заключав. В останній тиждень буквально готувалося все це. Тому що там частину виконков надавав транспорт від спонсорів, частину ми дозамовляли. Тобто ось ці моменти теж. Все це готувалося вже в останній тиждень роботи. Ясно. Ну, як ти оцінюєш, чи всі ДВК виконали всі необхідні процедури перед днем виборів? Тобто... На 99%. Ми фактично не було, які в день виборів всі вчасно відкрились. У нас було, по-моєму, 2 комісії. Одна точно, значить, одна відкрилася 8.02, про що в нас є скарга. Одна комісія відкрилася 8.45. Там склалася така ситуація, що спостерігач на цій дільниці була директор школи.
Ага. Вона прийшла, відкрила цю кімнату, де комісія сама була. Ага. От, ну, її потім вивели, сказали, що до побачення. Але голова комісії, ну, він, в принципі, зробив правильно. Він, оскільки знав, що туди вже зайшли, хоча я вивела, він відкрив, перерахував всі бюлетені, тобто, щоб все було на місці, все було добре. І у зв'язку з цим вийшла затримка на 45 хвилин. Ага, але його дії були в межах законодавства. Ясно. Так, зрозуміло. Які порушення найчастіше мали місце в день голосування? Тобто найпоширеніші види порушень? Кілька в день голосування? Чи взагалі не надходили? Ну, вони всі надійшли вже пізніше, коли вже розглядалися протоколи. Найпоширеніша помилка. Значить, в декількох комісіях на території їхньої висіли не всі плакати. В основному всі помилки, які були, вони були технічного характеру. Тобто, от, наприклад, заповнюється протокол. Вони пишуть, принесли нам примірники 17, 18, тобто мають перше, друге, а вони принесли 17-17. На уточнення. А принесли там, не розписались люди. От, потім печатка стояла не на місці печатки, а там на голові секретарі. Ну, такі от помилки. Чи люди ще дуже заплутались у зв'язку з тим, що вибув собор. Вони писали там з першого номера, хоча треба було писати з другого. Чи взагалі вони першу строчку залишили порожньою, почали з другої строчки писати. Такі були помилки. Не було в тебе фактів недопуску громадських спостерігачів на виборчій ділянці? У нас був недопуск депутатів. Кутєпова. Його повсюди пускали, але потім йому, ну, і ще й міліцію викликали, коли він просив там списки подивитись, чи ще щось. Тобто, такі це моменти. Кандидат він, так? Так, да, він кандидат у депутати. І він складав акт, так, на це? Так, да, так, да, так. Да. На виборчу дільницю його? Так, да, так. Да. Так. Ну, давай перейдемо, тобто, взагалі... Явка у вас все є, да? Яка у нас явка була? Ні, скажи. Значить, явка у нас 53,7. Ага. 80... Ой, зараз скажу. По-моєму, 83 тисячі 656. Угу. А з чим ти пов'язуєш таку низьку явку? Це не низька явка, це реальна явка. Ну, поруч інші округи, де там більше 70%. Ну, нехай кожен округ відповідає сам за свою роботу. Я знаю точно, що в нас каруселі були відсторонені. Я знаю точно, що в нас було пару, в нас, верніше, було пару дільниць, де зафіксовані були ці карусельки. От, але вони були тільки знати. Там була ситуація така: на одній дільниці прям впіймали хлопця, який ходив отак, заходив, а через задні двері виходив, і так по кругу він ходив. І хто зафіксував? Батьківщина. Ясно. І що зробили? Хлопця спіймали, так? Ну, його взяли за руку, ну, його відпустили просто по-людськи. Тому що хлопчик молодий, якби спортити людині життя, все одно Януковичу від того. Ясно. В нього випали, він спалився як? В нього випали з-під куртки бюлетені. Цікаво. Це єдиний випадок був, чи ще щось таке? Ну, доказаних випадків більше не було, немає, але ми знаємо, що... Ну, але все-таки, як ти пояснюєш, чому все-таки в тебе явка нижча, ніж в інших округах? Тому що ми ніде не запускали ніякі механізми. Механізми підвищення явки? І ми максимально, у нас цілий день члени нашого ОВК, вони цілий день їздили по своїх дільницях. А взагалі пропозиція підвищити явку була? Особисто до мене – ні. Ага. Ну, просто я ж не перший раз працюю, якби вже багато хто знає. Угу. А є в тебе інформація про те, що на інших округах, ну, скажімо, застосовували механізми підвищення явки? Офіційних – ні. Ясно. Ладно, ну, будемо далі. Тобто, говори те, що, ну, маєш, ну, якби можеш сказати. Зрозуміло, тобто ми там. Ну, ви кажіть, що вам потрібно, тому що я ж не можу, я ж не дивись, знаю.
Так, давайте по підрахунку голосів та транспортування документації. Тобто, я так розумію, що це найбільш болючий, да? Да. Значить, у нас була одна дільниця, яка прямо в холі запаковувала свої протоколи. Да. Але комісія проголосувала одностайно, що їх протокол треба прийняти. Ага. Оскільки ми орган колегіальний. Запаковували пакети, да? Да, дільниця запаковувала свій пакет в коридорі. В холі перед залою засідання. Прийняли рішення? Прийняти. Так само оця комісія, де знайшли бюлетені. Аналогічно, комісія прийняла рішення і зазначила... Розкажи детальніше про цей випадок. Дивіться, там ситуація така. Оскільки цю людину відпустили, яка, то офіційна версія того, що ці бюлетені були на вулиці, що їх знайшли на вулиці. Ага. Щоб людину цю просто не підставили. Ага. От, ситуація яка? Дільниця прийшла, нам здалась. У них були помарки в протоколі. Були помарки. Ми їх відправили на уточнення. Буквально через півгодинки приходить уповноважена особа, доповідає про ситуацію, подає цей акт і ці бюлетені. Ще через годину приїжджає ця дільниця, в них в протоколі інші цифри. Акт розбіжності, що в них пропало, нам принесли 5,3, 5 одномандатних, 3 багатомандатних, а вони принесли 5,5, що там 5,5 зникли бюлетені під час розкриття скриньки. Вже принесли акти, що в них зникли, вже в протоколі інші цифри. Ну, я так дивлюсь, у нас ця дільниця взагалі скандальна. У нас уповноважений від Батьківщини з самого початку свариться з цією дільницею. Що це за номер? 909. От, в законі є стаття про те, що блокнот не зайнятий, про те, що якщо є у комісії сумнів, то треба перерахувати. Наша комісія проголосувала, що треба прийняти, тут все нормально, всі одразу звідкись бачили ці акти розбіжності. От, всіх все добре. Ну, єдине, комісія допустилась таку помилку, вони своїм членам ДВК роздали примірники ще перші. Тобто, де стоять інші цифри, на 5 менше. От, тому в усіх партіях, куди приносили члени ДВК, лежать протоколи з більшими цифрами, а нам вони принесли вже з меншими. В суд вже пізно йти, тому що на протязі 2 днів, а доки наша комісія у вигляді представників неопозиційних сил, вони одностайно проголосували, щоб прийняти цей протокол і не відправляти на перерахунок. Ми писали окрему думку з цього приводу, відвозили в Київ. Київ нам навіть не задав жодного питання. Тобто їх ця ситуація ніяк не обурила. Скільки разів ходила ця людина, скільки голосів кинула, невідомо. Ну, зрозуміло, що там були галочки вже за Ландика, за партію. Ага, ясно. А наскільки масово члени дільничної комісії додавали окремі думки до протоколів про підрахунок голосів? Члени ДВК взагалі не подавали. Ага. Ні, зачекайте, була одна чи дві буквально окремих думок. Було дуже багато скарг саме від уповноважених і від спостерігачів. Комуністи дуже активні. От про плакати це вони писали. Угу. А скільки хоча б? Скарг? Да. От така стопка. Угу. По кількості не скажу, всі рахувати. Ну це і скарги, і акти все разом. Від уповноважених та від? Спостерігачів. Mm-hmm. Були ще такі порушення, наприклад, тут стоять отак урни, а отут одразу двері відкриті. Ми прям при нас вони опечатували, все робили. Ясно, так. Тобто одна чи дві були окремі думки. А чому, що в них, які обставини зазначалися? Багато є дільниць, на яких навіть писались ті ж самі акти. І голови забороняли підписувати членам ДВК, забороняли підписувати ці акти. Тому окремих думок від членів ДВК не було, а були окремі думки від пари голів. Ага, ясно. Я вже їхні суті постійно не пам'ятаю. Угу. Були порушення, які під час транспортування документації? Були в скаргах? Да. Щось, да? Що? В скаргах ні, те, що ми вже зафіксували. А, значить, запаковувались пакети вже в коридорі, це одна комісія.
потім дуже багато питань було саме проблем з цими security паками. Хтось привозив їх взагалі відкритими, вони не знайшли, як його закрити. Хтось так закрив так коряво, таке чте, що він вже був відкритий і закритий. Тобто ми відправляли на уточнення. Але сутності немає в уточненні, тому що ну, можна переписати все те ж саме і запакувати гарненько. Тому весь цей security пак він ніякого security не дає. І взагалі сама суть мені просто не зрозуміла. Тут security pack, тут транспортування з міліціантом, і тут так само переписувати, наприклад, треба уточнений у зв'язку з цим рішенням протокольним ЦВК. Везуть вони вже без security pack, а без міліціонера. Суть в цьому я взагалі не бачу. Так само по підрахунку голосів. Ти приїжджаєш в Київ, вони сідають своїм протоколом і звіряють, щоб все було так само, як і в системі. Для чого тоді паперовий носій, якщо ви все підгадняєте під електронну систему? Ну, суть логіки ніякої. Ясно. Чи належним чином здійснювалася передача, повернемось трошки, передача бюлетенів від ОВК до ДВК? Так, належно. Конфліктів не виникало? Ви знаєте, це був найстрашніший день в моєму житті, верніше рано, тому що я боялась, тому що роздавали ж не тільки бюлетені, а ще там і протоколи роздавали, і пломби роздавали, тобто роздавали дуже багато. Роздавали дуже багато інформації, роздавалися плакати, тому що мені страшно було уявляти, як ломануться 97 дільниць по декілька людей за всім цим. Але на диво настільки було все, ми зорганізували, що всі спокійненько приходили, брали і йшли. Вони в нас приходили на другий поверх, і отак по кругу вони сідали в актову залу, їх викликали по черзі, вони йшли отак по колу, брали все, що треба, спускались в хранилище за бюлетенями. Тому в нас було питання в тому, що декільком дільницям, двом, не вистачило аж по тисячі бюлетенів. Це ще не вся історія, ви так швидко не фіксуєте. Ми зателефонували, дозамовили, було таке, що там 1-2 до 50 не вистачало, ми дозамовили, а потім вийшло, що нам юрист подав неправильну інформацію. Хто юрист? Реєстр. А, реєстр. Тобто на дільницях все вистачало. Тобто, в принципі, нам цю тисячу і не дослали. Нам прислали тільки там, де мало треба, там, до 50, то ми роздали дільницям, от вони все отримали. Хоча явка була така, що навіть якщо по 80% була явка, там всіх бюлетенів вистачило. Тому що 100% в будь-якому разі не приходять. А куди підійдуть бюлетені? Вони лежать опечатані. Дільниці, які прийшли, ми їм видали. Які не прийшли, ми їх поклали і опечатали. Да, цікаво. Чи приймались рішення про зміни складу дільничної комісії в останні дні? Тобто за 1-3 дні? Так, в п'ятницю приймалось рішення. Багато? Ну, достатньо. Не можу сказати, що прям багато, але достатньо. І найсмішніше, що на тих ДВК, де були зміни, більшість людей працювала за старим складом. Ще раз? За старим складом працювали. Нововведені не війшли в ДВК, працювали старі. Зараз для нас це проблема, тому що зарплату кому нараховувати. Офіційно ми не маємо права нарахувати зарплату, а маємо. Тобто ви їх змінили в останні дні? А партія їх не повідомила, вони не зайшли на ДВК і не працювали. Я не можу сказати, що всі, але є декілька дільниць. Дуже велика проблема в тому, що вся організація йде в останню мить. Все в останню мить вирішується, і навіть тим самим ЦВК. Все спускається, інформація дуже-дуже пізно. Дуже пізно. Цікаво. І як будеш викручуватися ситуація? Будемо говорити з ЦВК. Хоча це, чесно кажучи, це вже не наша проблема. Ми маємо заплатити тим, хто є в документах. Правильно. Правильно. Але ж люди не задоволені, не залишаться. Да. Так, добре. Тобто, фактично, до роботи ОВК в Деніал, твоєї ОВК в Деніал Соні, в тебе немає там жодних заперечень. Да? Я маю на увазі, що там жодних порушень з боку ОВК. З боку ОВК? Окрім того, що вони приймають антиконституційні, антизаконні і антинародні рішення, більше ніяких.
Ну, в плані того, що не розглядають факти, так? Так, да, вони не розглядають факти. Хоча в нас був один перерахунок, але там вже просто, якщо б вони за це проголосували, це просто можна було б вже касіть. Перераховувала сама комісія, так? Ні, в законі написано, що ми перераховуємо присутності членів. Ну, Да. Але, чесно кажучи, отак по-доброму, там треба було просто половину перераховувати. А ми перераховували 918-ту комісію, вони, ми відкриваємо пак, а в них лежить пачка, отак, ну, от, замотана із пачки десь отак, от, сантиметрів 15, стирчать бюлетні. Погашення. Але не security pack, а вони в цей папір обертальний, пакувальний папір завертали в бюлетені. І він відкритий, але в законі чітко написано, що якщо розірвана упаковка, то зобов'язані. І те, ми ще дуже довго сперечалися з цього приводу, коли вже комуністи не почали, а ви що, закон не читаєте? Ну, вони ж кажуть, ладно, перераховуємо. Цікавий меседж в плані того, що потрібно було перераховувати не менше половини всіх бюлетенів. Ладно, я загнула половину, відсотків, ну, відсотків 30, точно. Добре, третина. Третина. Так, ну і як перерахували? Тобто не було розбіжності? Ні, ні, все збігалось, все добре, все нормально. Повезло. А мені подобається, Женіка все-таки повноважена особа. Він взагалі такий артистичний, ну треба було артистом бути. Він такий, а я ж вам говорил, все ж таки. Да все воно сам день вимагав зусиль. Зараз, ну, найбільша проблема в день голосування для тебе. Найбільша для мене транспорт. Просто розумієте, що найважливіше, щоб всі комісії відкрились, щоб у всіх була машина, щоб не було ну, там, тих самих вкидань, каруселів. Тобто ми всі я сиділа в очікуванні того, що от щось має відбутись. Да? І ми вже там я прораховувала, як там діяти, куди, чого. Ну, чесно, я просто сиділа весь день молилась, щоб цього нічого не було. Тому якби помілочі, ну, якісь такі дрібнюські були. Найбільша проблема, просто розумієш, коли ти віддаєш на розфасував ти роботу, але все одно приходилось всіх контролювати, всім давати пінка, їти, робіти, рти. От тому найбільша проблема була саме це всіх пінати. Ясно, ну то фактично транспорт, це в тебе не вистачало машин, так? А в нас була яка ситуація, що в нас в останній день до виборів все перекроїлося. Угу. Тому ми в суботу над цим питанням карпіли, і ще початок неділі над цим питанням карпіли. В результаті в нас ще й зайві машини залишились. Угу. У нас вони стояли на підхваті, де якщо десь не буде або зламається хтось у нас, щоб поїжджала, була чергова машина. Угу. Так. Як довго ваша ОВК приймала документацію від ОВК? З перерахунками? Угу. До 18-ї години 29-го числа. Да. Да. Тобі взагалі це допоміг ще раз Тищенка? Чи він заважав? Ні, знаєш, він мені допоміг. Він мені один раз дуже допоміг. Він до мене, яке ж питання? А, у мене чомусь вже зовсім, мене вже, мабуть, о 6-й вечора мене вже отак шатало мене, і я вирішила закрити засідання. А він мені підійшов і каже, а як ви закриваєте? У вас технічна перерва. От, тому він мене цим дуже спас. Бо я реально хотіла вже оголосити закриття засідання. Мені просто від того, що він був, якби мені якась така внутрішня в мене була впевненість, що якщо що, я не сама. Тому що ще, до речі, хочу сказати на підтримку комуністів. Вони хоч і кричать дуже сильно, але часто по справі, і дуже часто вони мене реально захищали. Угу. Тому що наша доблесна міліція, яка мені затикала рот, вони вставали і їм затикали рот. Вони мені в цьому дуже допомогли. І так само де стіл, знаєш, де розпаковували коробки, вони постійно відганяли людей. Ну вже на кого, а на комуністів у нас люди рот не відкривають. Тому вони в цьому нам дуже допомогли. Слухай, які рішення приймала ОВК по результатам розгляду скарг, які надходили під час прийому документів? Розумієш, Сергій, тут така справа, що відповідальну за скарги поставили я Зепову, оскільки вона юрист. Вона іноді якісь скарги навіть мені не подавала. Вона рецензію ззаду поставила, що там
відхиляється, і все. Тому багато скарг ми ще дорозглядали наступний день. Ага. Які я не бачила, ми їх ще дорозглядали. Ну, може, вона взяла на себе такі повноваження, тому що її призначили за це відповідально. Тому вона взяла на себе такі повноваження. То фактично вона... Ну, але ви все одно всі розглянули, так? Да? Так, да, ми всі, абсолютно всі розглянули. Тобто Язипова, в принципі, вам трошки під... Ну, коротше, не добре зробила, так? Да? Ну, так. Да, ви вона... ж повинні були, я так зрозуміло, всі, ми мали бути всі розглянули. Да. Ну, ми як робили? От комісія підходить, ми розглядаємо скарги, які по ній. І потім далі. Ясно. Наступного дня вже, в принципі, ну, по великому рахунку, це вже порушення. Тобто ви вже відпустили комісію і після того вже розглядали скарги, так? Ну, так. Да. Ясно. Просто мені підійшли, сказали, що є скарги, які ви не розглянули. Ну, ми в тому разі маємо їх розглянути. Угу. В принципі, там такого щось от прям смертельного, там нічого не було. Є комісії, які підходили ще через день, через два. Самі члени комісії писали мені не скарги, а заяви, прошу навести, там, розібратися в ситуації, яка склалась на їхню. От, наприклад, дільниця одна, там, значить, вчительський склад, вся комісія, і три члени комісії від, ну, опозиційні, зрозуміло, що не від школи. Мало того, що їх весь день скували, їм ще і ввечері все там прийшов вже теж кутєпав. Каже, дайте мені один стіл, там щось замішкався зі списками. Кутєпов підходить, каже, дайте мені, я прогляну списки. Він ходив і особисто перераховував кількість підписів у списках. А вони йому такі, а вони одразу давай кричати, що, мов, Кутєпов заважає працювати, тисне, туди, типи. Ті викликали міліцію, і разом з міліцією просто його вивели, хоча вони на це не мали права. От, ну потім вони там зорганізувались швиденько, все порахували голоси, а потім протоколи на всіх не виписали. І наші, мов, кажуть, ідіть. Вони кажуть, як ідіть, а дайте нам протоколи. Вони кажуть, нічого ми вам давати не будемо. Голова зібралась, нічого не сказала, поїхала в ОВК, а ті пішли вибивати. Короче, не видали протоколи. Так, да, не видали протоколи. І вони сиділи, чекали. Потім, коли вже вони підняли, там викликали, дзвонили в штаб, просили, що їм робити, приїхали зі штабу. Почали, а ще навіть голова не поїхала, вони спочатку сіли відзначати, що вибори закінчились, покидали коробки в коридорі. А що це за дільниця, не пам'ятаєш? 810. 710. Поставили коробки в коридорі, пішли відмічати. Потім, коли приїхав штаб, вони почали казати, вони дали їм порожні бланки, кажуть, виписуйте собі саме. Вони сиділи, переписували собі протокол. Да, в мене лежиться заява, треба ще додати її. А, ну вже ж сюди, вже дві доби прийшло. От, вони виписували собі самі ці протоколи. От, потім голова поїхала в ОВК, не підписала їм ці протоколи. А вчительки ці вимкнули світло, пішли додому. І вони кажуть, ми сидимо так в темряві з цими протоколами. Шикарно. Потім ледь вони дозвонились 31 числа, їм підписали ці протоколи. 30-го чи 31-го? 30-го, так, да, 30-го. Вони ледь визвонили цю голову, щоб вона їм підписала. Основне, я вам скажу, основне порушення, яке було взагалі під час цієї компанії виборчої, це те, що люди, які працюють вже по 20, 15, 10 років, вони не читали нове законодавство. А в законодавстві є деякі деталі, які уточнюють всю роботу. Вони законодавство не читають, вони вважають, що вони мега досвідчені. І це була основна проблема в роботі. Тому що вони приходили на навчання, вони кажуть, та, це нам не треба, то нам не треба, а потім приходять здаватися і кажуть, а що ж ви нас так погано вчили? Ну, тобто перерахунок ви робили на одній дільниці і результати не змінилися. Да. Скільки ви отримали судових рішень? Що, взагалі, чи були такі рішення? В нас в суді одна справа була по 810, знову ж таки, Кутєпов подавав і відхилила. 700 чи 800? 810. 141-810, якщо буде точнішим. Відхилив в суд, тому що подали пізніше, ніж через дві доби. Ага. Ще вони обіцяють з приводу 909, це там, де бюлетні знайшли. З приводу неї теж обіцяють подати, але ми сьогодні підписуємо вже остаточний протокол. 5 діб з дня підписання, в них якраз до п'ятниці є, тому вони будуть подавати ще по 909.
А чому? Чого ще? А, відчули... Тому що нас відправили на уточнення. ЦВК нас відправило на уточнення. Ну, я хочу ще сказати, що що стосується виконавчої влади, да, місцевої, то на них в мене нарікань взагалі ніяких. От скільки я зверталась, там потрібно те чи все, тобто мені все надавалось. Особливо Куйбишевський район взагалі, вони нам так допомагали, вони нам з транспортом дуже допомогли. Вони організували загальні збори всіх перевізників, нас познайомили, дали нам контакти. Ну, хтось добровільно, хтось не дуже, але всі прийшли, всі надали. Це був жарт. Ну, вони всіх зібрали, всіх, тобто я дуже їм вдячна. І з приводу там так само нас відправили на уточнення, там комісії почали обурюватися. Вони нам допомогли теж всі комісії зібрати, тобто за це їм велике дякую. Ну і Ленінський теж нам все, що от Микола Іванович Тарчинович взагалі молодець, і днював, і ночував з нами, і все, що було треба, він завжди нам надавав. Все, що в межах його компетенції. Так. Коротше, конфлікти, сутички, застосування братків під час встановлення результатів було? Поодинокі випадки є, але ніхто їх не зафіксував. Всі забоялись їх зафіксувати. До мене ніхто не підходив, нічого не казав. Обіцяли пару людей, але ніхто не прийшов. Так. Скажи мені, от тебе, по суті діла, ЦВК повернуло, да? Да. Твій протокол в ОВК для складання уточнюваного протоколу. Да. І у вівторок ти їдеш назад. Це, да. Ну, фактично, це один раз. Да. Так, все зрозуміло. Ви додали 4 окремі думки, да? Да. Верніше, вона там, по суті, однакова, просто оскільки ми не можемо підписуватись під однією, ми 4 людини. Організована була робота у відділі введення державного реєстру з передачі уточнених списків виборців. Були нарікання? Таке щепливе питання. Ти знаєш, от таких от прям масових не було. Були одиничні, але від тих, хто постійно всім не задоволений. Тобто я скільки разів заходила, лежать списочки, лежить список, кому віддати. Тобто люди приходять, забирають, тобто як я заходила, тобто робота йшла своїм чередом. Ну, тобто, в принципі, можна сказати, що належно, так? Да? Так. Да. Ну, це знаєш... в Ленінському районі, в Куйбишевському і в Кіровському я ж не була. А скільки виборців було виключено з уточнених списків виборців через виявлення крадних причин? Такої інформації не володієш? Не можу зараз сказати. А скільки виборців були включені у списки за рішенням судів, знаєш? О, це найгуманніший суд нашої держави, це Донецький суд. Значить, мені дзвонили, не знаю, хто дав, виборці мені дзвонили і мене матюкали, тому що суд постановив відповідь на протязі 2 днів. Це наш доблесний Ленінський суд. На протязі 2 днів? 2 днів. Це в день голосування? Да. А те ж вони зобов'язані були, це їх не обходило. А ти знаєш, що всі ДВК передали в органи ведення державного реєстру відомості про осіб, які вони вже включали в уточнений список виборців? Там, не знаю, я це питання не контролюю. Ага. Як тільки в них будуть проблеми, вони одразу мене наберуть. Значить, передають, якщо. Ага. Просто ще ж в них повноваження 15 днів з дня оголошення офіційних результатів. Тому вони ще мають право, хоч зараз, хоч за ці 15 днів, вони мають право нести і доносити. Ясно. Чи бачила спостерігачі, від яких громадських організацій працювали на виборчих дільницях до нього? Опора КВУ. Все? Більше ні? Ну, громадські все. А скільки зареєструвалось? Багато ще? Ну, міжнародних. Ні, ні, але взагалі. Українських? Так, да, ну, все українські. Там якась рідні, блін, Берегиня там. Про жінок, да-да-да. Ні, не було. Ні, не було? Ні. В окрузі нареєструвалися? Ясно, ладно. Я можу здохнувати запитати, але саме в день виборів настільки я ж підписувала ці постійні КВУ і опора. Спостерігачів та журналістів ти не фіксувала. Ну і взагалі Волка не фіксувала. Ну, окрім цього Волкова чи Волкова. Були проблеми, але не зафіксовані, розумієш? Їх ніхто, бо спостерігачі починали писати акти, а їм члени ДВК не підписували. Інші спостерігачі, які відповідно від урядових сил, вони такі речі не підписували. Тому акт, завірений одним підписом, не є дійсним.
Ясно. Ну, скільки випадків таке було, не знаєш? Ні, не знаю. Мені дзвонили на протязі дня, але в мене голова була така, що... У мене є один так як, все ж таки донесли мені, але він один, що від удару там перешкоджало. В більшості випадків, розумієте, їх пускали, але їм не давали виконувати свої обов'язки. І коли вони починали казати, та це в законі написано, що я маю право на це, на це, на це, їх виганяли з тріском. Ну, такі сигнали у мене були. Проте, от коли зараз прийшла інформація про уточнення протоколів, всі одразу знають закон, що це фальсифікація. А те, що є протокольне рішення, що уточнений протокол, всі про це забули. Всім одразу потрібна постанова. Чомусь ОВК, а не СВК. Ну, то ладно. Слухай, ну, таке риторичне питання. Ну, так. Ну, взагалі, як ти оцінюєш вибори в окрузі? І чи можна довіряти встановленим ОВК результатам? Значить, результати. Результати я вважаю нормальні. З огляду на ту ситуацію, яка є в країні. Явку ми дали реальну. Більшості, яка в нас ще одна така проблема, що у нас такий от більш-менш свідомий народ на вибори не ходить. У нас ходять пенсіонери. Ні, вони молодці, вони в мене немає ніяких. Вони молодці, вони ходять постійно. Оця от середній вік, вони випадають. Тобто люди, які там аналізують, читають, тобто вони випали, вони не прийшли на вибори. 90% населення, яке ходить на вибори, це пенсіонери. Вони голосують за партію регіонів і за комуністів. А, партія пенсіонерів. До речі, було дуже весело, коли в СВК там західні регіони виходять, у них там б'ють на першому місці, удар, східні приходять, там партія регіонів, комуністи. І в усіх регіонів партія пенсіонерів 8-9 стабільно, 8-9 місце. В десятці чемпіонерів, ой, чемпіонів. Тому якби голоси ці реальні, тобто воно так і є. Якщо були там поодинокі випадки там вкидань, вони мізерні, там 10-15 там бюлетенів. Тобто нам показували фотографію, отак от стопка звернута, і там десь 10 бюлетенів вони отак лежать. От в прокуратуру вони пішли, тому що сам голова це засняв. От, таких надмірних порушень у нас не було. Тому явка реальна, результати реальні, те, що вони там опозиційним силам там не дуже приємні, ну це нормально.